Коротше, ми група номер 2, як ви всі знаєте. От. І для початку ми хотіли би... щоб кожна з наступних команд, кожного разу, коли буде починати веселий вечір, якось називала свою команду і представляла її. І хотіли би, щоб це була така невеличка традиція. І можете проголосувати, хто за? За! Зі за! Ну от, і ми, як ми перші, почнемо з представлення своєї банди такої невеличкої. І ми назвали свою банду «Медузи». О, браті ми! Надіюся, що ми сині. Нас не символічно. Синя! Та назва символічна у нас вийшла. Медуза якась така, може, заморська назва, тому ми її переклали, як по-нашому, «Ми друзі». От. І на привітання ми склали невеличку пісеньку, ну, про нас. Хлопець. Друзі всі зібрались разом ми, щоб духовно разом підрости. Медузи, медузи. Наші зігна групи поділили, але дусі ми завжди єдині. Медузи, медузи. Команду по-морському ми назвали, і хочемо, щоб усі ви знали. Медузи, медузи. Моніка реагірувала на... А вообще дівчина просто клас. Ми друзі. Ми друзі. Адріанка рахувати вміє і себе на сонці не жаліє. Ми друзі. Ми друзі. Жечка загоріли просто мачо. Єдиний наш не віддамо його ні за що. Ми друзі. Ми друзі. Моніка усіх низь потопила і погром у морі вже зробила. Ми друзі. Ми друзі. В команді менше Моніка у нас, але і старших дує вона враз. Ми друзі. Ми друзі. Вінка теж хоче загоріти і усіх присутніх звеселити. Ми друзі. Ми друзі. Богу дуже дякує за все. Отче, дуже любимо тебе. Ми друзі. Ми друзі. Руки мають бути ззаді. І чекайте минутку, кожен не сідає коло своєї тарілки. Ні, Мішко, щоб ви то всі виділи розвернути. Розверніть так, щоб і публіка могла вас бачити. Річ, річ, річ. Так? Чекай, у нього мале крісло, я не розумію. Ну він сам маленький. І руки назад за спину. Руки назад. Руки назад. Ася, давай на землі. Так, Мош, руки на землі. І наразі. Мережіжа породишка. І на що одразу? А посолити? А ти можеш собі вибрати одного, за кого він вибиває. І куди, що ти робиш? На що раз? Два. Три. Начали. Мішку їй. Еджіто, ти то не можна. Буде ти тричі або щось муничне йде. Іра! Не собі вже зів почти. Мішка туди попозирайте. Ірочка, давай, скоро! Вічі, не вечеряв. Кожний подіжуйте за того, кого з вашої дня. Тричі, тричі. Ірка, давай, скоро!
Може королева? Королева. Далі буде, ну, треба кількох? Двох. Двох добровольців. Стара знакома гра крокодил. О, я. Еріка, давай. І ще одного. Хто за мною йдуть? Добре. Давай не всі вам кодим, давай. На зараз, хай так. Слухіть, не знаю. Ну то як позрастуть? Та це ми вгадуємо. Я теж не держу. Раз, два, три, почали. З моря злазили купатися. Море. Ліпити. Кого ліпити? Бабу. Пісок. Все, перше слово вгадали. Ти не можеш казати. Не знаю. Зайчик якийсь. Все, заєць, добре. Душ, душ. Душ, третє слово. Писати, їсть, сосід. Крем для загару. Загар. Загар, загар. Ванна, піна для ванни. Та не до ванни? Ні. А що там? А, ні. Джакузі. Ванна, плавать. Трамплін. Хвилі. Трамплін. Басейн. Хвилі. Хвилі. Волна. І останній. Лебідь. Балеріна. Балеріна. Лебедине озеро. Плавать нам. Плавать. Чайка. Змій. Медуза. Так, ви справилися за 2 минути. Команда. Результат 2 минути. Так, тепер прошу друга команда, всі уважно. Останній, дякую. Чекайте, я буду вирішувати. Так. Ти будеш показувати? Третє, уважно. Ну? Плавати, не пити, пісок, болото, болото, медуза, шорти, медуза, сонце, кури, дим, висок, Шорти! Чапаєв! Лодка! Русалка! Риба! Акула! А, дельфін! Солдат! Начальник! Аніматор! Реаніматор! Пляж? Супер! Молодець! Тоді покажуть в групі сюди. Я теж хочу. Ось що робити. Владик, чуємо. Владик, чуємо. Моріко, тобі ще багато? Чотири. Залишиться йому. Думаю, за то витягніть зараз, кому попадеться чий ангел. Ви знаєте, обов'язки ваші. Ви не маєте розказувати, чий ви ангел, але протягом періоду, якого ви перебуваєте тут, маєте приділяти йому якусь увагу, так, щоб він про то не знав. І приділяти увагу в доброму смислі, не? Так, якісь капості робити. Закінчитися по пану. Якщо ви винімаєте, будь ласка, своє ім'я, якщо ви винімаєте по случайності своє ім'я, ви показуєте нам і повертаєте його і перетягуєте якесь. Можеш увагу приділяти не лише ангелам. Обов'язково конкретно лише ангелам. Ні, наоборот, ти можеш запитати у кінці, ми маємо, ну, типу, кожен має догадатися, чи я ангел. Якщо ти будеш приділяти, типу, многим німам. Ерічко, дабу Бог. Ерічко, я все дуже гарно. Катя, йди все помоєш. Катя, дай собі одяг, комусь не попад, ти ж казала. Не дай Бог кусь Еріку утяг. Кому утягти Еріку? Кусь мою реальну матку. Ти ще менше обрати. За Ірину в цьому утяг. Ерік, кладіть гроші, кому Еріку.
Поміняємося. Добре. І думаю, вже аж так убито було в Тані, коче. Але буде мовити очі, та тато відділа бути. Моріко, ти у мене написаний. Шутка. Вау! Іго! А куди так убито було сім'єрно? Бути добрий і... Секрет. Вау! То має інтересно просто серйозно, бо кожен раз по-любому доставала на секретом. Всі в курсі. Слухай, Кіть, то ми тебе не сказали. Ей, ти помінялися з тобою. Нас показати не показуємо. Ні, Кіть хоче, я поміняв. Повість розко. Або будьте добрі так, щоб ви то точно лишилося у тайні. У тайні. Добре. Що вже тайна пройшла? Я люблю. Я люблю. Я ти не повім кому. Ой, сонечко моє красне. То мені ще не жити далі, стоп. А чого ти по тому кругу випіхує? Це треба було вбрати такою на свою голову. У мене два чекає, було два. Не, я не битло приділяла. А може вже починати приділяти увагу? Я поняв по тому взгляду. Іра вже майже не плаче. Я тобі не заїду. Удачі тобі. Я тобі буду допомагати. Ерічко, Ерічко, Ерічко. Так то де ж туди? Куди ти ходиш? Ліво на домліші? Зараз брудри стандарічка писала. Все, я вже. Ти до мене вже купив. Женька. Іго! А, все буде праздник! Ось все буде праздник! Ай, не повін! О, то так мало води! Ерічку, прибач, ну, не слюбач. А я знову вишиєш. А ти у мене слюбач. Ти? Я ж я